Розділ 12. Надходять жнива. Обози пройшли. За ними лишилися широкі дороги, потоптані поля, покошені зелені вівси. Володько йде додому. Найвищий час. Батько, напевно, чекає. Забрав дещо свого майна в торбину і махнув на пішака просто через поля і ліси на Крем'янеччину. Дороги не тримається. Пощо йому тепер дорога? Він знає землю свою як самого себе. А надвечір вибрався з лісів на рівний шлях. І тільки вийшов на дорогу, одразу на двох вершників наткнувся. «Стой! Куди йдеш?» Під'їхав до нього один. Володько сказав, звідки і куди йде, та показав посвідку школи. Большевик подивився на посвідку, віддав назад і махнув нагайкою. «Валяй своєю дорогою!» сказав він, хльоснув коня і поїхав. За ним поїхав і другий. Аж пізно вечором прибув додому. На дворі застав повно війська. У клуні коні, під шопою коні, на подвір'ї вози, на городі димить багаття. У хаті зустрівся з матір'ю. «Це ти?» – питає, як звичайно. Вітається, цілує матір у руку. Прийшла Катерина, Хведот. Вони були в полі. Василина пасе вже корову. «А де ж тато?» – питає Володько. «Він там», – каже мама, – «під кущами на полі. Не хоче додому. У нас тут, Боже, Боже, що тут, дитино, робиться? Відступали там ті вночі. Щось там заблудили чи що. Приїхали, чуєш, до нас, збудили батька і так босого та невбраного погнали в село, щоби дорогу до старости вказав. А саме падав дощ, дорога розбита. Десь там його ще збили. Так, чуєш, нагаями збили, що ледве додому дійшов». Слухає матір Володько, і уста його все більше і більше розтягуються і кривляться. Брови насунулись на очі. «А за що ж били?» – виривається у нього само собою. «За що? Хіба вони знають, за що? Бог їх поб'є. А прийшли ці знову. Одразу забрали Шпака. Кобили також хотіли забрати, але обидві жеребні. За Шпака дали нам якусь булану лошивку. А оце наїхало повний двір. Викосили ниву, половину вівса, а тепер конюшину докошують. На садку ціле спустошення. Ото вродило на щепах кілька яблук. Ще зовсім зелені. Де там? Обтрощили, обнесли. Огірки вирвали. Боже, Боже. І то по цілому селу так. Батько вже не може на то дивитись. Боронився, а вони... А ти сякий такий кулак. У матір, у Бога, у небесну канцелярію. Лаються. І що воно за люди? І де вони такі видерлись? Ти, каже до батька, ціле життя кров батрацьку пив. Ти чужим трудом наживався. Все забрали. Все чисто. От корова ще лишилась. Їсти не маємо чого. Але цить, іде хтось. Рипнули двері, і до хати увійшов большевик. «Ей, мать, дай нам какой-нибудь горшок!» Настя нічого не сказала, знайшла баняк і дала йому. Той взяв і вийшов. Володько чує в тому і голод. Мати лізе на постелю і з-під подушки виймає півбоханця хліба. Після лізе на горище і десь находить шматок сала. Володько зі смаком з'їв і захотів піти до батька. Застав його у винятково дивному стані. Зробив собі зі снопів буду і у ній живе. Вдень жне або косить, їсти приносять йому. Їсть мало – зеленину, хліб, молоко. Спить на снопах.
коли дощ зверху прикриває свою хлібову печеру рятнами. Тепер саме чудова погода. З небесної висоти світить повний місяць. Зі села чути вояцькі співи і гру гармонії. Коли Володько прийшов, Матвій умостився якраз для відпочинку. За своєю звичкою ліг горілиць. Ноги і груди прикрив якоюсь одежиною. На ногах старі великі чоботи, на голові кашкет. Місяць лє своє сяйво на поля, на стерні, на півкопи і на Матвія. «Де ви, тату?» – запитав Володько. Матвій почув голос сина і швидко звів голову. «Тут!» – сказав він. «Це ти, Володьку?» «Я!» «Прийшов?» «Так». «Коли вийшов?» «Сьогодні раненько». «Го-го! То ти мусив добре смалити. Болять ноги?» Володько нагнувся над батьком, найшов його руку і поцілував її. «Трохи щемлять. Ішов навпростець, через ліси». «Так ліпше. Дорогами тепер не пройдеш. А як же там? Також товариші?» «Ну, а хто ж? Повно». Батько зітхнув. «Повно», – повторив він Володькове слово і не знає, чи казати що далі, чи ліпше мовчати. «Перед 2 днями заходив до Юхима», – промовив Володько. Матвій зацікавився. «Ну і? Як він?» «Казав здоровити вас. Обібрали його дотла». «Не диво. Кого ж вони не обібрали? А як ще кого не обібрали, обберуть. А старий ще тримається?» «Тримається, але обіцяв скоро зложити руки. Каже, що старий. 80 прожив. Я й того не дотягну. Коли б ще не оте, що твориться. Не маю сили дивитися на таке. Хай би вже брали, хай би вже зігнали народ на сходку, хай би обложили. Але ж отого, що вони творять. Рвуть, толочать, грасують. Все ж то праця людська. А для них то плювак. Думав, підпалю все до чорта і хай вигорить. Рука не піднялася. Поки жиєш, заживе, думаєш. А наших там ніде не чути? Наші ж з поляками. Додумались. Найшли собі пару. А про Василя нічого? Мовчи тепер. Не згадуй. Нічого не чув. Пішов отоді і як у воду. Батько і син по довгій розлуці не мають більше слів для розмови. Все відоме, все сказане. «А вам тут не холодно, тату?» – питає по хвильці мовчанки Володько. «У житі? Ні. Навіть люблю тут. Пахне колос. Земля». А помовчавши, додає. «Ми люди хліба і землі, тому нас і ненавидять оті. Він мені каже, кров чужу пив. Я? Кулак. А коли так, хай буде кулак. Хай я кулак. Хай мій син кулацький син, але вони згинуть. Я дурний був. Треба мені було в народ іти і на кожному перехресті проповідь казати. Люди, ідіть всі вправо своє боронити. Ви мусите. А ми мовчали. Он ці, пролетарі, як то вони себе іменують. Жид з ними, китаєць з ними, татарин з ними, ціла Азія з ними. Завели балаган. Он у селі паперів навішали, театри грають. Все на ноги поставили, щоб темному людові голову одурманити, щоби знищити його. Там обіцяють, а тут беруть. І заберуть. Все чисто заберуть. Але скажу, вони згинуть. Час прийде і згинуть. І Юхим так каже, зазначує Володько. Бо то правда.
Скільки б не були при власті злодюги і брехуни, кінець їм надійде. Ви, діти, мусите все кинути, а вибороть право своє. В Україні досить розумних і чесних людей. Я 500 літ день-день лив свій піт, трощив свої кості. Плуг, коса, сокира, лом. Тепер нема на моєму тілі місця, де б я не чув рани. Я збирав клаптик по клаптику землі. Думав, виростете, хай маєте. І все дарма. Сьогодні прийшов паршивий шарпатюга до моєї хати, сів і розпорядки дає. Як шкода, що сили нема. А то одною рукою в'яза скрутив би і вишпорнув би на гнійницю. Пролетарія, воша смердяча, зволота земська, задля них голод, мор. Мільйон на Голготу має йти, бо, бач, босяк і злодій задумали собі в панів бавитись. І Матвій урвав свою мову. Володько ще ніколи не чув такого гніву в батькових словах. Ні, це не Матвій гнівається, це гнівається земля, хліб, це гнівається потоптана і опльована справедливість. Перерва, мовчанка. Мідяне сяйво лудить поля. Володько хоче відпочити. 50 кілометрів кус дороги. Встає, кидає батькові добраніч і відходить. На другий день пішов косити грабками ячмінь. Він перестояв і покляк. Косив до вечора, а вечором подався в село подивитися на театри. В одній клуні збили сцену. Народу зійшлося безліч. Відкрили брезент, і Володько побачив буржуйського офіцера та його денщика, Голопупенка. Офіцер в карти грає, п'є шампан і лущить морду Голопупенка. А цей кривиться мавпою, меле нісенітниці. А юрба реве реготом з пришелепкуватого хахла. Нещасна, забита юрба. Політрук Йойна Ціперович гаркавим голосом дякує за відвідане. Просить не забувати гостинної Червоної армії. Реве обховзаний грамофон. Гойдається червоне рядно. Кривиться карикатура контрреволюціонера. Село дістало наказ пекти для Червоної армії хліб. Сільський комітет зібрав муку. Пшеничну, житню, ячмінну, вівсяну, яку хто має. І сипали все докупи, розважили на паї і роздали господиням. Хліб той завтра має бути відставлений на фронт бійцям. Село мусить дати наряд підвід. Але всі підводи були вже в наряді. Деякі тижнями гуляють по лісах. Стратон, що вмудрився заховати свої орлята, не вилазив з гущавин. На нього почали ремствувати. «Як то? Я вже 3-й раз іду, а той ні разу». «Він у млині». «У млині. Щось там дуже довго мелиться. Кожний раз, коли тільки треба підвід, то він або в млині, або до Дерманя поїхав, або на торг. А коли ж він буде дома?» На цей раз до Стратонової баби прийшли не свої, а товариші. Сказали їй: «Слиш, баба, не явиться твой старик до завтра, з хати один попіл буде». Над ранок Стратон приїхав з ярмарку. Коні спали, бо кормив їх мало. Серце його на кусся рветься, коли бачить, як його шпак і білогривий скидають стерво, тратять блиск, випинають клуби та ребра. Та що робити? Заберуть, як стій. Усім забрали. Крім Стратона, з дерманських хуторів назначили в наряд нового Тарасового приймака Макара, Тита Когана та Володька. Матвій почув про це і тільки рукою махнув. «То хто знає, чи приведеш назад коні, як заженуть під Варшаву?»
«Но», – каже Володько, – «будемо бачити». За цей час Володько навчився дещо большевицької мови. Тримає себе певно, говорить рішуче, з присмаком. Один матюк ніяк не дається йому. Не повертається язик на це мерзенне слово. У Матвієвій клуні, крім коней, примістилися шевці. Весь час шиють фронтовикам взуття. Вечором один підходить до Володька. «Слышь, товарищ, скажи, где девки хорошие? Получишь на сапоги товару». Володько подумав і сказав: «Підемо у село, покажу». Пішли. Товарищ радіє. Володько завів його під хату Соловія. Старий вже помер. Лишилась його горбата і осліпла бабця. «Туди йди, там прекрасна фея мешкає», – показує Володько. «Вот хорошо. А примет?» «Конечно, она таких любит». «Ну, получишь на сапоги». І большевик пошелестів через кукурудзу під хатину Соловеїхи. Володько посміхається і йде додому. «Сукін ти син!» – лається на другий день большевик. «В чим справа?» – питає Володько. «Сам знаєш, зашел, а там столетняя яга. Тьху, чорт бери!» Володько регоче. «Дурак ти, товарищ, у неї дочка є, не бачив?» «Врешь!» «Нет, девки не видал». «Мало чого ти не бачив. А де товар на чоботи?» «За что? Обманул меня и еще?» «Не обманул. Сам ти матня безнадійна. Сьогодні піди ще раз, але порядно обшукай хату. А товар давай. Обіцяв, так давай». «Ну, на подошвы достанешь, черт с тобой. Но как ты меня обдул, смотри». Володько сьогодні від'їжджає на фронт. Він міркує, як би йому виховзнути від цього. По обіді запряг коні, сідає на віз і їде в поле. Там за горбом над Угорщиною скошена конюшина. Володько має намір поїхати туди, набрати конюшини, а як ніхто не слідкуватиме, чкурнути в ліс. Але тільки він виїхав на поле, як від хутора Хоми Етоє виривається охляп на коні Будьоновець. Володько побачив його, вдарив по конях батогом і пустився в чвал. Будьоновець пре навпростець через овес, махає люто кулаком і матюкається. Але Володько не оглядається. Він їде, як може, швидко. Будьоновець женеться за ним. От-от дожене. Вже виразно чути ззаду його матюки. Володько розгонно під'їжджає до покосів конюшини, круто повертає. Злазить з воза і спокійно починає класти конюшину. Приганяє Будьоновець. Кінь тяжко дихає і прихає піною. «Ах ты, сукин сын! А я думал, ты удирать? Разве ты не видел, как я скакал?» «Кто тебя знает, чего ты скакал?» – каже спокійно Володько. «Мені он треба на дорогу паші». «Ну ладно, бери побольше. Моя лошадь тоже с тобой пойдет. Вот черт какой!» На дорогу Настя нав'язала Володькові вузлик хліба і сала. Володько виїхав. У селі чекають на нього Макар, Тить і Стратон. Тить і Стратон нервуються та лютують. Особливо останній. «Анцихристе! Нелюди! Отож у Святому Письмі написано: прийде час і не останеться каменя на камені. В Откровеннях ясно писано, що Анцихрист родиться від жидівки. А Троцький хто? Не жидюга? Зібрав христопродавців і пре на народ християнський». Тить слухає Стратона, але йому інше в голові. «Ой-ой-ой, у мене на полі всі коси. Прийде слюта і все погниє». Макар і Володько, як молоді, спокійно дивляться на справу.
Макар тільки побоюється, щоб йому його білих кобил не забрали. При від'їзді тесть наказував: «Заберуть, то й самі не вертайся, гляди мені». Макар чоловік спокійний, рівний, неговіркий. Коли і прийдеться до діла, хто знає, чи не вкладе він спокійної когось з товаришів. Всім 4 хуторянам вложили не хліб, а набої. Виїхали надвечір. Із села виплутався довжелезний обоз і посунувся хвилястим шляхом. Для охорони приставлено відділ кінноти. Над Крем'янцем сідає велетенське сонце. Хмарою знімається з дороги курява і засипає вуха, ніс, очі. Один за другим поволі котяться вози. Коло Крем'янця зустрілися ще з якимсь обозом, що йде напроти. Курява ще збільшилась. У деяких місцях підводи затикають шлях, і цілий обоз зупиняється. Хвилина тиші. Після задні гукають: «Ей, там! Поганяй!» «Стой! Куда поедешь? Не видишь, что ли?» «Гі-гі-гі-гі!» Гіржать і прихають коні. Хтось заводить яблучко. «Ех, яблучко, да наливається, махно жида осідлав і катається». Серед ночі обоз в'їжджає в якесь село і зупиняється на ніч. Підводи самі собі шукають пристановиська. Володькові вдається попасти під браму якогось дядька. Все-таки під накриттям ліпше, хоч ніч тепла, місячна. З Володьком весь час тримається той самий будьоновець, що виганяв його. Зупинилися. Володько впорює коні. Передовсім мусять дещо прохолонути. Після напоїть їх та підчепить до дишля опалку. Тим часом виняв шматок хліба, сала, розломив усе наполовину, одну собі, другу будьонівцеві. Той взяв. Їдять і гуторять. «Чорт знає, когда эта война кончится», — скаржиться будьоновець. «Воюєш, воюєш, а що з этого, чорт знає». «Глупа війна», — зазначує Володько. Далі Володько відчіплює коні і веде їх до води. Посеред села тече річка, вода чиста. Місяць відбивається і сипле у вічі скалки проміння. В осоці стависька крекотять жаби. Коні жадібно п'ють. Володько їм підсвистує. Після веде їх до воза, закладає опалку і вмощується спати. Ледь світок, щиняється крик. На сході яскраво червона заграва. Над річкою білий кострубатий туман. Зо всіх дворів виїжджають підводи і лаштуються на дорозі. Вздовж возів чвалом пролітає на конях кілька вершників. У їх руках тріпочеться червоний вилиняний прапор. Стратон стоїть навколішки на своєму возі і уголос демонстративно молиться. Він хреститься широким розмашистим хрестом і вичитує «Отче наш», вірою «Богородице Діво». На нього зо всіх боків сипляться матюки, кпини, але він не зважає. Закінчує молитву словами: «Господи, Боже неба і землі, Ти великий і могутній, Твоєю волею живе все на землі. Не допусти, щоб нечиста сила посміялася над Твоєю величчю». «Ей, старік!» – гукає якийсь большевик і додає мерзенну своїй винахідливості лайку. Обоз рушає. Володько шукає торби з хлібом, щоби поснідати. Але находить в ній тільки маленьку скибочку хліба. «Зжер, сукін син», – думає Володько, а вголос звертається до будьоновця, що ще поруч. «Товарищ! Эй, товарищ! Ты сожрал весь хлеб? Это не по-товарищески». «Врешь! Я твоего хлеба не брал!» – відгризається будьоновець. «Но-но, не валяй дурака!
Сожрали конець, спокійно додає Володько. Обоз виповзає із села і розтягається рівниною. Сонце піднімається, підбирає росу і починає припікати. Направо і наліво поля. Озимина в копах, ярина ще на пні. В долині видно Божу гору, битий шлях тягнеться долиною Ікви. Це місце, де шаліла велика війна. Села починають означуватись, городи зазеленіли городиною. На полях засипають окопи. Коло полудня обоз досягає Божої гори. Звідтіль чути глухе тріскотіння кулемету. Кіннота, що їхала спереду, звернула наліво і пішла в атаку. В обозі повстала мішанина і рух. Всі квапляться швидше минути гору. Хтось дівстав рану, комусь вбито коня. Широким рівним полем у напрямку гори летять вершники, що здалека видаються зграєю гончих псів. З гори вирвалось кілька гарматних стрілів. «На шрапнель беруть!» – гукає хтось. Серед метушні Стратон десь дістав сокиру і вибив з власного колеса кілька шпиць. «Сторонісь!» – чути різкий крик ззаду. Обоз з'їжджає на праву сторону дороги. Швидким чвалом пролетіло кілька гармат. Коні вмилі, люди сердиті. Колеса гармат грюкотять по нерівному бруку. Крик, стріли. Обоз починає їхати чвалом. Ось тільки минути гору, пересікти річку, а там знов безпечно. Міст на річці нашвидко збудований і гойдається, але тримає. Навіть гармати витримав. За годину обоз втихомирюється. Із сусіднього села чути вибухи гармат. Це стали на лінію ті, що недавно приїхали. Вони завзято обстрілюють Божу гору. Пополудні обоз в'їхав до більшого села, в якому повно кінноти і підвід. Коні потомлені, спраглі. Люди чорні від спеки і вітру. Володько хоче їсти, але про якесь задоволення цього хотіння нема чого й думати. Перш за все, необхідно напоїти і покормити коні. Дуже дивно бачити, що Стратонів віз став зовсім нездатним їхати далі. Шпиці одного колеса вибиті, драниці драбин стратилися, солома зникла, і скриньки з набоями лежать на голій дошці. «Не можу далі їхати і кінець», – рішуче заявляє Стратон якому старшому. «Ну, посудіть самі». Старший видався плохий, оглянув розбитий віз і заявив. «Чорт з тобой, катись себе домой, а патрони розложить на другі вози». Стратон заметушився, мов опарений. Схопив скриньку і переклав Титьові, другу Макарові. Третю хотів дати на Володьків віз, але якраз десь взявся будьоновець, який рішуче спротивився. «Пошел вон! Хотишь, чтоб тебя съехал? Вались ты со своими патронами к чертовой матери! У нас нет места!» Стратон не має часу змагатися. Дві скриньки патронів скидає на землю і біжить до старшого. «Так я вже їду, товариш старший, я вже їду!» «Отваливай!» – кричить той. Стратон швидко обертає коні, поспіхом частує їх пужалном і від'їжджає. «Хитрун!» – байдуже заявляє Клим. Тить лютий і тільки спльовує чорною густою слиною. Володько посміхається. Хоч не хоч, а Володькові прийшлося таки взяти на свій віз одну скриньку набоїв. Другу вложили Макарові. Обоз виїжджає далі. До нього долучається ще кілька десятків возів і відділ кінноти. На місце будьоновця до Володька пристає якийсь новий вершник. Кінь і одяг зраджують у ньому когось більшого, як звичайного козака. Володька почав він кликати «Мальчик». «Єду з тобой», – заявив він Володькові.
Час від часу до нього під'їжджають вершники, і він дає їм розпорядки. За селом обоз повертає наліво і сунеться навпростець без дороги через засіяні поля. Ні початку, ні кінця його не видно. Тільки десь там далеко, далеко спереду помітно тріпоче червоне полотнище і чути спів. Володько вже чув ту пісню. Це переробка Стеньки Разіна. «Из лесов дремучих буденовцы идут, в своих руках могучих советов флаг несут. Мы люди все простые, крестьянские сыны, разбить полки стальные, поляков созваны». Спів сильний, розгульний. Нема часу роздумувати над ним, але Володькові повстають в уяві дрімучі ліси і ті розбійнички, що на схрещених мечах несуть свого раненого отамана. Мимохідь чується і сам учасником якогось шаленого походу розбійників. Суворі, загорілі люди, стрілянина, ні одного слова без триповерхового матюка. Побіч їде на коні сильний, загорілий, з горбатим носом козак. Кашкет його на бакір, зір вперто скерований наперед. «Куди їдемо, товариш?» – запитав Володько. «А вот увидиш, сиди і молчи», – відповів той. Володько чує дошкульний голод. Тить також скаржиться. Коні зовсім потомлені. Минають села, поля, сонце хилиться до заходу, спека спадає. Надвечір в'їжджає обоз у село. Підводи роз'їжджаються по подвір'ях, тому, мабуть, тут зупиняються на ніч. Володька, Марка і Титя тримають окремо. Їх завели на город, поставили просто на буряках і сказали чекати, поки не прийде новий наказ. Володько одразу береться розшукати щось попоїсти. Йде на город, вириває кілька стручків фасолі, вигребує бараболі і береться варити юшку. Але в чим? Рада проста. Йде до господині городу і просить баняка. «Боже, Боже!» – тошніє жінка. «Перший рік, як засіли після біженства, і знов отака пагуба, а смуток би на них лихий найшов. Ми, тітко, не по своїй волі, нас вигнали. Я от взяв з дому хліба, і большевик вкрав. Сам цілий день, як собака, голодний. Хіба я на тебе кажу, на них, на отих волоцюг, бо знав, відки прийдуть і топчуться по городах. У нас вони все знищили, нічого не шанують. Кара від Бога і більш ніщо». Володько взяв баняк і хоче йти. «А чекай-но!» – зупинила його тітка. Пішла в сіни, дістала кусник доброго житнього хліба і великого кислого огірка. «На, хлопче, хоч що-небудь поїж, самі знаємо голод». Володько подякував, стоячи з'їв хліб та огірок. Після пішов з баняком до своїх хуторян. Там натрапив на велику несподіванку. Саме приїхали з фронту козаки. Багато їх коней поранено. Кожний власник таких коней кидається до підвідчиків, щоб замінити скаліченого коня на здорового. До Володькових коней також один присватався. Оглядає кобили, міряє. На поводі у нього великий сивий кінь. Задня його нога прострілена. Володько дивиться на нього, а далі питає козака. «А де ви цього коня взяли?» «А тебе що?» «Мені він знайомий. Не в Телявці часом?» «Да, может быть. Там ми стояли». Не було сумніву. Це Матвіїв шпак. Володько одразу пізнав його, хоча він дуже схуд. Колись веселий, стрункий, тепер повісив голову. Задню підстрелену ногу весь час тримав у повітрі. «Це мій кінь», – каже Володько. «Ви узяли його у мого батька. Більш ви в нас не можете нічого взяти.
Обидві ці кобили жеребні і за пару тижнів матимуть лошата. «Да, это не годиться», – заявляє козак і після того пристав до Макара. У цього також кобили. Дві череваті старі кобили. Козак оглянув одну і заявив: «Вот ету випрягай!» «Хіба ж вона годиться під сідло? Це ж не коняка, а корова. Я сам у кавалерії служив і знаю, що до чого». «Все равно. Нет лучшей, а воевать надо. А тебе вот эту лошадь дам. Это лошадь первый сорт, только прострелена. Я обещал 100 ляхов за нее на тот свет отправить». Нічого не помогло. Одну з Макарових кобил випрягли і забрали. Макара на цілу ніч відправили додому. Що він тут з каліченим конем робитиме? Лишився Володько з Титьом. Володько ще зварив юшку, пішов до одинокої на цілий полк польової кухні і випросив жменю солі, щоби посолити її. Їли всі три. Юшка недобра, пісна, але нема часу перебирати. Тить молов на всю. Макар не квапився. Вигляд у нього кислий. Він не певний, чи його виміняний кінь дійде додому. Макар від'їхав. Сонце заходить і починає сутеніти. Коні вже під'їли. Володько і Тить стоять і не знають, що мають робити. На землі купа скриньок з набоями. Десь за селом чути, як строчить кулемет. Якийсь большевик розносить і роздає часописи. «Красноармієць» і «Красная звізда». Друковані вони на сірім поганім папері. Володько дістав 2 часописи і почав читати. Велетенські успіхи хороброї Червоної армії. Накази, описи, оповідання, вірші. Володько читає так довго, поки не стало зовсім темно. Після роздумує над прочитаним та вслухається в настрій оточення. Йому хочеться затямити кожний звук, кожний рух цього вечора. Це ж незвичайний вечір. Таких вечорів мало буває. Колись він сам згадає не раз цей винятково дивний час, і, може, колись на старості літ сяде і розкаже своїм дітям та внукам про те, що діялось на нашій землі. Всі будуть слухати і казати: «Слава Богу, що минуло, а ще більша йому слава, що лишило нам науку, нам і нащадкам нашим». Місяць піднімається, тіні густішають. На патину буряків сідає роса. По селі крики коней і людей. Тить розлігся навзнак на скриньках набоїв і хропе. Коні жують зів'ялу, зім'яту конюшину. «Ну, – думає Володько, – мабуть, тут і переночують». Але ні. По часі розгонно під'їхав той самий вершник, що їхав з Володьком. «Мальчик!» – загукав він. «А, мальчик! Поїжджай за мною! Старик тоже!» Володько зіскакує з воза, будить Тиття, вкладає собі і Титьові на віз скидані Макаром скриньки і рушає. За ним їде Тить. Виїжджають за село. Місячно і тихо. Дорога висаджена густими коронатими деревами. Далеко спереду маячить вершник. Десь ззаду дроботять коники Тиття. Проїхали з годину і опинилися в якомусь не то садку, не то гаю. Зовсім тихо, хоча під деревами видно вози і коні. Вершник знаходить місце для Володька, а Тиття веде ще далі. Володько під'їжджає під розлоге дерево і зупиняється на ніч. Розпрягає коні, прив'язує їх так, щоб вигідніше могли відпочити. За хвилю приїжджає вершник. Він дає Володькові мотус і каже, щоб пішов отуди на поле. Там лежить у покосах овес. Володько йде і приносить добру в'язку вівса.
Вершник прив'язує свого коня до Володькового воза і питає: «Єл ти що?» «Мало», – відповідає Володько. «Ну так поді со мною». Мовчки обидва відходять. Ідуть досить довго. Приходять в гущавину гаю. Тут стоїть обставлена високими дилями загорода, посередині котрої палає велике багаття. Навколо лавиці столик комердяки. Скрізь стоять, сидять, лежать люди. Мужчини і жінки. Ці останні стрижені у мужецьких одягах і в кепках. «Здорово, братва!» – проговорив вершник. «Здравия желаем, товарищ командир!» – відповіли йому хором. «Чай єсть?» – запитав командир. «Есть!» «Тяни сюда! Кто там сегодня хозяйка?» «На двоих лей! У меня вот молодой товарищ жрать хочет!» «Ну как ляхи?» «Ничего! Наши пока только балуют. Сегодня садили яроплан». «Ихний?» «Понятно? И то обозники с винтовок. Грицко Шорник здорово бьет. 3 пана забрали и ломаную машину». «Живые паны?» «Живет. Одному только башку свернула». З'являється теплий в алюмінієвих чашках чай, чорний грубий хліб і холодна яловичина. Командир їсть стоячи. Володько присів на кусні дерева. І чай, і яловичина смакують надзвичайно. Володько їсть і розглядає обличчя людей та їх одяги. Сяйво багаття яскраво освітлює ці дужі у шкіряних одягах постаті з крутою і уривною мовою. Називають себе політруками, воєнкомами або просто командирами. Розмова точиться живо. Час від часу зривається і вибухає буревій реготу. Сильні білі зуби блищать у сяйві полум'я. З'їли, що подали. «Сит?» – запитав командир Володька. «Кажеться», – відповів той. «Вот это возьми з собой!» І подає буханець хліба і торбину цукру. Володько мовчки бере і відходить до свого воза. Глибока, ясна ніч. Місяць звівся на височінь і світить завзято. Володько примостився спати на возі. По деяким часі приходить командир. «Спиш, мальчик?» «Собираюсь», – відповідає Володько. «А мені буде там місто?» – питає далі. «Пожалуй, хватить», – каже Володько. «Вот здесь». І сам відсувається набік. Командир пробує, чи досить соломи, йде кудись, приносить оберемок вівсяних отрубів, стелить для себе і для Володька. Після обидва лягають разом горілиць. Через віти дерев моргають на них зірки. Десь-не-десь прокрадається пасьмо місячного сяйва. Командир сильно позіхає і починає розважати. «Ех, краще було б півнем родитись. Не людина, а хмара летюча. Сьогодні тут, завтра за 3-9 земель, а післязавтра в чорта. Ти сам-то звідки?» «Я?» – перепитує Володько. «Тутешній, волиняк, версто 80 від цього місця», – цілком поважно відповідає Володько. «Батька маєш?» Володько відповів. Після командир зацікавився Володьковою освітою. Дістав відповідь. «Я так і думав. Освіта – важна річ. Ніс мужицький, а очі одразу того. Блищать логарифмами. Математику вчив? Перва, брат, річ. Сам Маркс на математиці пролетарський клас у другу степень поставив. От, наприклад, Бог. Був Бог, а тепер виявляється космічна сила суворо, як 2 рази 2 підпорядкована законам вищої математики. Тисячі літ людські тварини не могли додуматися,
що всяке тіло, занурене у воду, тратить на своїй вазі точно стільки, скільки важить витиснена ним вода. Будь то камінь, людина чи індійський слон. А от з'явиться ще Архімед і скаже: от та он зоря, якої світло доходить до нас впродовж, скажемо, 2 мільйонів літ, є ніщо інше, як якась неіснуюча тепер формула, складена із смішно нікчемних математичних знаків. Ні? І тоді питаю: де Бог? Що є Бог? Володько слухає, але чує не те, що говорить командир, а той ледь помітний відгук слів у ньому самому. Він чує, що в ньому швидко прокидається і миттю по цілому тілі розливається велике бажання і собі вплутатися в хащавини темних командирових міркувань. Але дух боротьби і змагання ставить Володька в становище противника. «Бог?» – каже Володько. «Про це тяжко говорити. Колись, як я був дитиною чи малим хлопцем, я не знав Бога, але вірив у нього. Тепер же я часто чув і читав, що Бога нема. Під тим напором я часами переставав вірити в Бога, але я пізнав його». «А от цікаво, як?» «А от як. Передовсім мене цікавить, чому люди так багато придають ваги тому, що якийсь Архімед винайшов такий простий закон, а так мало дивуються первопричині того закону. Ви самі сказали, що тисячі літ люди не розуміли такої простої речі. А як зрозуміли, то що з того? Чи можуть вони змінити той закон? Чи знають вони його причину? От візьмемо, скажемо, людину. Я сам недавно читав, що людина – це твір, зложений із клітинок. Що кров, яка підтримує життя клітинок, має якісь там червоні тільця. Що в цілому в тілі здорової людини є тих тілець 22 біліони. Що завдяки функції печінки живуть вони, здається, всього 20 днів. Щоб ми з вами могли жити, мусить наш організм фабрикувати тих тілець 10 мільйонів в 1 секунду. Навіть відомо, скільки разів за своє життя переходить кожне тільце через людське серце. Це робить воно коло 3000 разів. Серце людини – це вічний рух. За нормальне життя воно зробить 30 мільйонів ударів. І тільки по 2 ударах воно робить перерву 1/6 секунди. І от скажіть мені, товариш командир, чи розумієте ви, не дивлячись на цілу масу математичних знаків, що то є людина? Чи розумієте того майстра, хто сказав їй: «Повстань, жий, родися, воюй»? Слухаючи таке, командир аж звівся на лікоть. «Чорт бери», – проговорив він, – «то ви вчена людина». Цифри, до яких командир ставився з таким пієтизмом, приголомшили його. Володько одразу помітив його перехід з «ти» на «ви». І ще помітив, що він не знає, що йому далі казати, тому звернув на інше. «Да, це все глупо. Життя страшно дурна річ. Особливо наше. Воюй, бийся. Ви, молоді, не знатимете такого». «Дивлячись, які молоді», – каже Володько. «Я, наприклад, досить зазнав його. О, досить. Війна. Зміна 6 влад. Цар, Керенський, Центральна Рада, гетьман, Петлюра, большевики, поляки, знов большевики. От вам і не 6, а 8 змін. Хіба це не досить? Чи знали ви, скажемо, в 9 років, що таке смерть? Бачили ви кров? Чули рев гармати?
А я, товаришу, все це не тільки бачив, а пережив кожним нервом, кожною з отих 222 кісточок, дитячим нервом і дитячою кісточкою. А це, товаришу, різниця. Володько чує до цього чужого чоловіка якесь інтригуюче довір'я. Він навіть задоволений, що може довідатись про глибші і таємніші думки цього сирого створіння. «Також», – добавляє Володько в перерві, поки командир намірявся відповісти, «і щодо Бога, скажу сам за себе. Називаю себе найбільшим дурнем дурнів. Від кількох літ я захотів не вірити. Я навмисне перестав хреститися і молитися. Я навіть слово «Бог» демонстративно пишу з малої літери. І мені спричиняє приємність. Розумієте? Те саме, як дитина бавиться з вогнем. Але в глибині душі я забобонно боюсь Бога. В часи упадку чи особливо тяжких моментів життя я потайки молюся з глибокою вірою, що Бог вищий від моїх дитячих хімер, і Він з приємністю дарує мені їх. Але це є легке відношення до своєї віри. В будучому. О, товариш командир, я, напевне, буду не тільки вірити в Бога, але й буду шукати форми для тієї віри. «Да», – протягнув командир, – «чорт знає, що з вашого брата за народ вийде. Але по всьому бачу, ви контрреволюціонер. Такі слова у стільки літ. Скільки вам? 16? Не більше. Але ви людина не дурна. Ні, не дурна. А яка, по-вашому, зо всіх змінених влад найліпша? Моє питання дурне, знаю, але все-таки надіюся на вашу одвертість». Сказав Володько. «А по-вашому?» «Наша», – зазначив твердо командир. «Наша. Ми, молодий чоловіче, дикі, так, але ми за найбільшу правду». «Ну, а як з вами хтось не погодиться?» «Хай спробує. Бачили отих людей, що вгощали нас чаєм? То є суд, закон і розправа. Люди, мов скриці, а наші козаки, сам чорт їм не брат. Нам ось тільки Варшаву, а там Берлін, Париж. Котовського посадимо у Варшаві, Будьонному Берлін, а Париж у царство Тухачевському. Над усім Ленін і Троцьким управлятимуть. З Москви. Цілою Європою. Розумієш?» Такий розмах імпонує Володькові. Він не бачить командира. На хвильку забув його вигляд бронзового монгола. «Це так», – зазначує Володько. «Тільки чому ж Москва?» «Москва? Центр. Розумієте? Москва – центр усього. Вліво – Азія, вправо – Європа, а в Москві червоний прапор – інтернаціонал. Кремль – серце пролетарського миру. Наш прапор проповідує: пролетарі всіх країв, єднайтеся. Всіх країв. Розумієте?» Володько мовчить. Командир продовжує. «Але цього ніяк не тямить народ. Всякі Пілсудські, Петлюри, Денікіне. Це ж смішно. За панські маєтки, гайдамацьку матню чи золоті погони кров лити. За свободу, землю, за світову силу працюючого народу. От наш Бог. Бог, якого поставив Маркс на перехресті математичних формул». Останні слова вирвалися з його уст патетично і натхненно. Володько відчуває безцільність розмови з ним. Він нагадує собою собаку, який, що більше його дразниш, то лютішає. Володько ліпше мовчить. Командир замовкає також. Хвилева тиша. Але обидва думають. Володько, по-перше, починає розуміти, що цей прихильник математики не має нічого спільного з математикою.
Друге, що помічає Володько, що цей чоловік не є ніяким інтернаціоналістом. З неба рине місячне сяйво, з неба моргають зорі, роса падає на траву, на покриття Володька, голосно жують і пирхають коні. Сон короткий, кам'яно-твердий, ранок сонячний і рухливий. Уночі не видно було ні тих возів, ні коней, ні людей. Попід деревами скрізь повно війська. Он там палає багаття, вариться у відрі вода на чай. Кілька обпалених сонцем жінок вештається коло буди з написом «Лазарет». На сонці стоси книжок. З другого боку дороги, під недобудованою клунею німецького складу, шикується до вимаршу відділ кінноти. Між ними побачив Володько черевату Макарову кобилу. Яка дивна і смішна та тварина в новому становищі. Цілий день Володько їздить на поле по овес, по м'ясо, по хліб. Увечері знов довга розмова з командиром, вислідом якої стало те, що командир признає за Володьком його вченість і вміння логічно розважати. Володько рішає використати командирове довір'я і просить, щоби той відпустив його додому. Той погоджується. Відпускає не лише Володька, але й Титя, що стояв десь далеко спереду на самій позиції, куди долітали ворожі кулі. На щастя, стріляли мало. Більше працювала кіннота. Тить вертається ледь живий. «Ото, чуєш, стою, якась халєра зазищала. Що за погибель лиха, думаю. Пак-пак-пак!» чути здалека. Пуля! Стрільнуло мені в голову, і я грохнув на землю. Але ж коні, ті тобі не тямлять, що і як. Так оповідає Тить. Перед від'їздом командир каже: «Ну, а як же ви поїдете? Вас же 10 разів дорогою підберуть». Він звелів, щоб з ним їхало 2 козаків до обозу 2-го розряду. Виїхали раненько. Коні відпочили і підкормилися, тому біжать прудким бігом. Минають села, мигають поля рідного, знищеного, стоптаного ворожими ногами краю. В полудень відпочинок у Кремінці, рух гармидер. На ринку юрба народу, і Семіт-промовець страшним гаркавим голосом з піною на устах викрикує щось про Красну армію. Чути лишень «Красна армія! Та-та!». Він викрикує це безконечне число разів. Його голова, руки і навіть очі роблять розпачливі рухи. Володько деякий час стоїть, не слухає, що той викрикує, тільки спостерігає його дикі і розпучливі рухи. Він цілком подібний на тих своїх співбратів, що в судний день розпучливо благають Єгову милосердя над ними. Коли ж ні, коли Єгова не послухає, вони погрозять йому, вони кинуть проклін на себе і на дітей своїх. Але Єгова не допустить до такого кінця. Ні, ні, того не станеться. Збоку стоїть 2 дядьків. Прижмуривши сірі очі, вони уважно слухають промовця. Після один хльостко спльовує і поважно зазначує: «Чортів жидюра!» Більш не сказав нічого. Його товариш обернувся і кинув: «Ходім!» Обидва пішли вниз. Володько також кидає ринок. Він читає оголошення, що в залі ліцею публічний народний концерт. Простує туди. Старими сходами піднімається на 1-й поверх. Усі стіни заліплені плакатами. Заклики, гасла, карикатури. Найбільше карикатур. У залі і по коридорах снують люди. Поміст затоптано, запльовано. Скрізь валяються окурки. В ряди годи грає міський оркестр марші, в'язанки народних пісень, інтернаціонал.
Після кожної точки на сцені з'являється промовець. Знов «Красна армія!» Знов рухи, слина, вигуки. Але публіка слухає. Одні поважно, другі насмішкувато. У багатьох пришпилені на грудях червоні стрічки. По часі Володько лишає залу. Йому кортить оглянути місто. Він іде знов через ринок на широку вулицю. Тут рух, але багато крамниць зачинено. У деяких вікнах червоні прапорчики. Вулицею гуртами проходять молоді жидки. «Сміло ми в бой пойдем, за власть советов!» Виспівують вони. У кожного на кепці звізда, на грудях червона стрічка. Володькові ця парада, ця радість, це свято синів Ізраїля не до вподоби. Надто підкреслено, надто нахабно і крикливо зазначують вони свою непевну перемогу. Коли вернувся Володько до воза, на нього давно з властивою нетерплячкою чекав Тить. Його не цікавить нічого. Він думає тільки одно – як би найскорше додому, під свою стріху. Володько сердиться. Надто різкий контраст. Оті там з червоними стрічками і цей гречкосій. Володько починає розуміти, чому ті виграють, а ці програють. Але все-таки він вдоволений. Кожним днем революції, кожним рухом, кожним словом у його душі росте і міцніє майже новий ще один Володько. Це той, що не тільки любить, не тільки думає, а й гнівається та ненавидить зло. Його колись така м'яка душа, душа землі, цвіту і синього неба, твердіє, набирає пружності та кантатих тривких форм. Любов. О, вона вміє любити. Кожний крок життя оплачений упертим змагом. Як не любити здобутого? Як не бажати ласки і втіхи тієї землі та її дітей? Вийти в поле широке, зняти руки до хмар, гукати сонцю привіт. Або впасти до її чорного лона і цілувати її, гризти її, сосати живучі соки її. Але, Боже великий, ти дав, крім любові, гнів. Планета тремтить перед гнівом твоїм. Ти створив вулкани і буревії. Ти дав сонцю страшні плями, страшніші від огню. Володько вже вступив за межу раю на землі, вкриту тернями, каменюками і чортами. Велика сталася подія. Родився ще один мужчина. А на його устах, в гостроті синіх очей, на білому рівному чолі ліг знак тих, що бажають боротьби і перемоги. Зо всіма тернями, зо всіма каменюками, зо всіма чортами боротьби. Матвій не чекав так скоро побачити Володька. Дні і ночі проводить у полі. Усією душею ненавидить їх. Не бажає їх бачити. Він бореться собі далі, мов медвідь, зо всіма перешкодами, але з ними нема сили. Тому, мов звір, що не здолає перемогти чогось, чуттям своїм береже себе і оминає небезпеку. З Володьком приїхали обидва козаки. Вони мали залишитися у селі в своєму обозі, але той чорти знають, куди потягнувся далі. Матвій побачив Володька. «А, дивись, так ти вже?» «Вже, тату, але…» І пояснює. Чоло Матвія наповзає на очі. «Так до председателя їх. Хай шукає кого, хто їх повезе далі. А де ж Титько?» «Втік, халєра. Тільки припер додому, навіть на двір не заїхав. Увігнався до хати, вхопив кислого огірка, лобок хліба і гайда в поле. Хто знає, в яких хащавинах він возить копи?» Титько, шворнем такого не прикрутиш, не поїдеш. Теж кусок видався, а? Був у нього.
перебиває Володько, знаючи, що батько має на думці предсідателя. Ну і що? Каже, і Богом клянеться, нема нікого, ціле село в наряді. В наряді, по лісах, а половина вози поломані, коні скалічені. Бачив нашого шпака? Вічний каліка, а був кінь. А козаки налягають, щоб вести їх далі. Володько цілий день не їв. Матвій поміркував, натягнув куцана та чоботи. «Сиди дома ти, я ще поїду, подивлюся на них». Не випрягаючи зі шлей коні, Матвій поїхав далі. Володькові протести зайві. Матвій ще є все-таки Матвій. Володько лишається дома. Хвилина тиші і спокою. Мати ходить у поле. Хведот пасе, що там лишилося. Василинка на городі. Катерина, як дівка, співає пісні, жне. Обози переїхали і потягнулися десь туди до заходу. По стернях стоять та чорніють копи. Овес чекає косаря. Матвій 3 дні барився, а гадав, отвезе 12 верстов до Антоновець і вернеться. В Антонівцях скинув козаків. По дорозі назад зустріли інші. Всілися і хоч не хоч, а до Обич відвести мусів. З Обич їхав шляхом. Перед жолобками нова банда. «Стой! Поворачивай, старик! Нам сьогодні в Шумське бить надо!» «Такі ось каналі землю нашу обсіли!» Питаю, звідки? «З Тамбовськай, бач, наперло зо всіх кінців. Гаддя не народ!» Говорить повільно, але твердо Матвій. Сонце засмалило його чоло, щоки опали, барва очей згусла. При вечері Матвій весь час сидить мовчки. Володько спостерігає батька і намагається вгадати його думки. І аж в кінці вечері несподівано звертається до сина і заявляє: «Нічого не пошкодую, щоб ти став грамотним». І більш нічого. Знов мовчить і знов думає. Але Володько вже розуміє батька. Пощо слова? Думка і чин. Ось 2 передумови для людей, що творять будучність. Володько це чудесно розуміє. Це не викрики, це не маячення, це не легковажність, розум, праця, віра. Слова, які вщерть налиті живою кров'ю, натхненні живою душею. Матвій іде відпочивати. Як звичайно, спить він у клуні. Між своїми снопами, між своїм знаряддям. Запах зерна свобідно вливається в його широкі, втомлені груди. Так само, як і колись, кладе на груди знак Христа. Так само просить ангела-хоронителя зайняти коло нього місце і бути йому охороною в часі ночі. Душа його спокійна. Вона певна, що минулий день, як і всі попередні, був днем, що творить одну сходину до того незнаного і разом знаного кінця. Вона сходить до гори, їй розгортається небо. Вона бачить багато зі своєї висоти. Мир великий робить щоденну свою дорогу в хаотичному ладі, подібний на страшну музику. І в нім іде Матвій, такий самий, як і все, що його оточує. Володько працює в полі. Разом з батьком він вимахує тяжечими батьківськими грабками. Ані його руки, ані плечі не набрали ще необхідної сили та пружності, але він не бажає виявити втоми чи безсилля. Розмашно, рівно, помах за помахом згортає він великі стебла вівса. Довгий, рівний покіс лишається за ним рівнобіжно до 2 довгих слідів, витоптаних його ногами. Щі! Щі! Батько спереду, син за ним. Від покосів пружно відбризкуються коники-стрибунці.
Зграя куріпок довго чаїлася, щоби пересидіти небезпеку. Але бажання марні. Ритмічно і неухильно наближається небезпека. Фурр! Всі як одна зриваються і летять туди десь у мозолянку. Ніхто на них не зважає. Косарі рівно виводять свої покоси від межі до межі. Зупиняються, гострять коси, втирають долонею на чолі піт і йдуть далі. Нема спину. Треба зібрати засіяне зерно, що ось виросло, вкрило собою землю, а тепер проситься до клуні. Через пару днів приходить Настя з Катериною. В'яжуть і складають у півкопи. Володько возить снопи до клуні. Розпустив довжелезного драбеняка і тягне додому по кілька кіп на раз. Смажить сонце. На коні падають гедзи. Піт заливає очі. Дорогою сунеться возик, запряжений 2 припоганими конятами. На возику розчухраний дядько. Сидить на голій дошці, а ноги звісив на стельвагу. За його плечима, опершись на рушницю, сидить на полудрабку большевик. «Во! Но!» гукає щохвилі дядько і газдилить пужалякою по сухих ребрах конят. Але ті мало звертають уваги на таку поведінку. Сунуться собі помаленьку, ледь переступаючи з ноги на ногу. Дядько під'їжджає до Матвієвого хутора. Саме в той мент Володько везе хуру снопів і наміряється в'їхати просто в клуню натік. «Стой!» – чує Володько. Це кричить большевик, але Володько не має часу зупинятися. Не звертаючи на большевика уваги, він в'їжджає натік, бере довгі вила і скидає на ожереду снопи. Там сидить Катерина, що ті снопи рівняє. По хвилі входить до клуні большевик. «Ти що, не слышал меня?» – говорить він. «А хіба що?» – відповідає Володько і дивиться всторч тій людині. Дивне сотворіння. Його обличчя нагадує тахлю вікна, до якої роками не торкалась ганчірка господині. Безліч більшого і меншого ластовиння, бородавки, вздовж і впоперек, ніби залізнична сітка мапи, поплутані зморшки. Очі, мов розлючені звірки, бігають під настобурченими, подібними на віники бровами. «Как що? Повезеш мене до Кременця?» На Володька нападає таке ж зухвальство. «Навряд!» – каже він. «У нас є сільський голова і сільська рада. Потребуєте підводу? Ідіть до голови, а той буде знати, що робити». Але товариш сердиться. Нечувана річ. Йому відмовляють послуху. Хай він і не показний, хай на ньому порвана гімнастерка і розпанахані на всю штани, але ж він зі звіздою на шапці та рушницею за плечима. «Глупості все! Поїдеш і конець!» заявляє він рішуче і остаточно. Постава і вираз його обличчя вказують, що більше балачки він не бажає і справа полагоджена. Володько швидко зміряв його від голови до порваних чобіт разом із поржавілою рушницею. Висновок ясний, мов сонце. Він не кине на полі снопи і не повезе цього типа нікуди. Мовчки скидає снопи, а доскидавши, стрясає з дошки нам'яте зерно і мовчки виїжджає. «Стой!» – гукає товариш. «Ти куди? Стой!» Але Володько ще дужче пустився вперед. Большевик перебіг з клуні навпростець і схопив коні за віжки. Очі його налилися червоним. З пащеки рвуться страшні триповерхові мати, що торкаються Бога, Христа і всієї небесної канцелярії. Володько заціпив зуби, шарпнув віжками і різко сікнув батогом по руках товариша. Той одразу пустив коні і схватився за рушницю. «Вб'ю! 25 лет принудительних работ!»
Трам-тарарам! Кричить він, та Володько з копита рванувся і пустився через поле тікати. Большевик біжить, клямцає рушницею. Клямцай, думає Володько, все одно немає з чим стріляти. А догнати не доженеш. Назустріч біжить Настя. Вона перелякана. «Стій, дитино! Він тебе заб'є! Стій!» «Не бійтесь! Не заб'є!» кидає Володько і жене далі. Большевик підбіг трохи і зупинився, а Володько просто через поле подався в долину. Там ліс, там хащі. Цих місць ще не здобули товарищі. Цього дня робота перервана. Володько заїхав у запуст і перечікує. Дивний час. Людина тепер ніщо. Ліс, дерева, небо високе, синє, безхмарне. Все таке, як треба бути, тільки люди пошаліли, змінилися. Володько знає причину цього, але не розуміє, чому так дико, так зайво, жорстоко повстали одні на других запусті, безвартісні речі. За землю? Ні. Ті, що боролися за землю, впертою віковою боротьбою, ті сьогодні гнані і переслідувані. Тепер боротьба тих, що хочуть зробити все по-своєму. Це є та половина людей, що живе страшним ворохобним життям, таким, як жили колись давно ті, про яких лиш у піснях співають. Раз на століття, на кілька століть ці люди вилазять зі своїх пустинь, степів, пролітають гураганом, поруйнують святині, міста, запліднять проклятим плодом жінок, щоб, вичерпавшись ударним життям, лягти і увійти в чорнозем. І тоді поволі встають та йдуть до праці інші люди. Ці знов зводять святині, ці знов закладають міста, ці знов уговкують і освоюють окаянний плід диких, творять владу і закон. Краю мій, страшний, двоєдушний, розколений краю, ніколи не був ти упокорений ворогами, ти був, є і довго ще будеш рабом власної натури, накинутої тобі в сіру давнину не ворогом, а стихією. Будь тверезим і мужнім. Сонце хилиться до заходу. Срібні листочки молодих осичок тремтять під подувом ледь помітного вітру. Останні промені сонця обціловують зо всіх боків зелень, і всяка барва знаходить відгук їх пестощів. Приходить Матвій, відхилив кущі, подивився. «Ти тут?» – запитав він. «Не хочеться лізти чортові в зуби», – каже Володько. «Перестою тут. Думаю, наша шпачка ожеребиться. Ніяк не хотіла бігти». «І я так думаю. Треба уважати. Ти добре зробив, що вирвався від того шарпатюги». Володько задоволено посміхається. У Матвія під рукою при поясі сокира. «Думаю, – каже він, – зрубати кілька деревин на дрова. Тут гарно», – додав і оглянувся навкруги. «Ех, – каже далі, – то колись бувало. Не знаю, що сталося. Чи то старість, чи то світ змінився, але тепер все не так. От квітки. Бувало, в нас там на Запоріжжі в Дермані вийдеш на садок. Квіту того, безліч, а все такі барвисті». Матвій не має багато слів, щоб висловити всі свої почування, але Володько 100-крат більше розуміє його, як виявляють ті слова. «Шкода, що мене не вчили», – продовжує Матвій. «А то сів би і все списав би, все чисто, як було, як є і як буде». «А як буде?» «Ну, певно. Хіба тобі дивно? Не казав я, що буде війна. І тепер кажу, нема лиха без добра.
За цей час від початку війни до наших днів ми всі переломилися. Так, ми, мужики, цілий наш народ. І хай там діється, що хоче, але те, що родилось у нашій душі, і те, що росте у ній, не загине і не вмре. Виросте і дасть великий плід. Край наш, Україна буде. Це вже я бачу. А ти, мій сину, якому не давав я булок, а той самий кусень чорного житнього хліба, який і сам їв, ти йди далі. Може, станеш доктором, може, будеш редактором яким, може, будеш більше, ніж я знати, може, учителем, нічого тобі не кажу. Ти сам чуєш голос твоєї душі, і ти сам вибереш собі роботу. Але ким би ти не був, не допусти до себе гордощів та заздрості. А ще одно. Як могтимеш, візьми колись шмат паперу і все, що чув, що бачив, спиши. Хай знають ті, що прийдуть колись, які люди жили на цій землі, що думали вони, що пережили, які війни, свари були. Кожний день нашого часу є днем незабутнього, бо ж тепер родиться наша будуччина. Говорячи це, Матвій присів на пеньочку. На чолі його дрібненькі крапельки поту. Великою своєю шорстокою долонею стирає він піт і думає. В міжчасі Володько вставляє своє. Я, тату, думав над цим. Так? Думав, продовжує Володько. Хліборобом я не буду, ви ж бачите. Прийде на нашу землю яка-небудь чужинецька шпана і як свому. А чому? Бо ми хлібороби. Вміємо землю орати, сіяти, жати, але не вміємо добро своє спожити. Ми потоптані, ми упосліджені, ми ніщо. Сьогодні там. Я, знаєте, хотів кинутися на того хама і роздерти його на кусся. Отак просто роздерти і все. Лють мене їсть. Матвій думає. Аби тільки, каже, всі до цієї думки дійшли. Ні, не кажу кинути плуг. Ні, цього не треба. Земля – основа всього. Але кожний господар хай тямить. Поки ми тільки коло плуга, а там на горі сидять вужі, нема нам щастя. Ми мусимо виповнити собою все. Ми чесні люди, що родились тут і тут місце. А по хвильці додає. Але до праці. Праця всьому дасть життя. А ті перешумлять і загинуть. Знаю, що загинуть. Ходім, зріжемо кілька деревин. Думаю собі, він там поїхав, стоїть і коні стоять, а тут стільки роботи. Гадаю, різати дерево звідсіль, від запусту. Тут молодий ріс ростиме. Гарно засіявся. Батько і син встали і пішли. Батько показав великого старого граба. Ну, зріжемо цього. Вмостилися і почали різати. Сонце заходить. У лісі кладеться тінь. Тиша. Тільки шурання пилки чути. По часі підрізаний граб затріщав, похилився і, пробиваючи собі поміж гіллям інших дерев дорогу, цілим своїм тягарем грюкнув об сиру землю. Батько і син хвильку стоять і обтирають із чола піт. Цієї ночі шпачка ожеребилася. Через пару днів ожеребилася і гніда. 2 шустрих малят-лошачків родилося на світ. У село наїжджають товариші і вибирають все нові та нові самообложення. Роз'їжджають усе нові та нові агітатори, сходки, мітинги. Володька ще раз беруть в наряд. 3 дні проїздив з агітаторами по селах. Приїдуть до села – сход. У школі збираються дядьки. Обличчя їх на квінту. Настрій – 0.
Знаємо, мовляв, досить нам наговорили, баки тільки забивають. Але входить товариш комісар. Рудий, сірі очі, плитке чоло, вуха віхтями. 5 літ у Сибірі на каторзі за червоний жовтень страждав. Від перших днів революції на всіх фронтах диявольську контрреволюцію громить. Вилазить на стілець. Товариші селяни, знаю, що не прийшли ви сюди, щоби слухати теребари якого-небудь обридлого крикуна. Знаю, що село вже має досить слів, за якими нема нічого, крім брехні. Але, товариші, всі, хто не прийшов до вас, кожний тільки брав. Кожний тільки намагався використати наше втомлене, вимучене довгою революцією село. Нікого не обходить те, хто тут же є, і чи має він що їсти і в що вдягнутися. Ніхто також не завдає собі праці подумати над тим, що селянинові ніхто не дає ані одної соломинки даром. Все то зароблене тяжким, кривавим трудом, твердими мозолями 2 рук. «Правильно!» – перебиває хтось. Настрій слухачів прояснюється. «Так», – продовжує товариш, – «я сам син бідного селянина, який родився і вмер на ріллі у праці, у ярмі. До мозку костей знаю, що значить вперта, день-денна в поті, в бруді, в голоді каторжна праця, наслідки якої – болі, болі і тільки болі. Хто з вас каже, що за своє життя прожив хоч один щасливий день, добре з'їв, гарно одягнувся, не мав турбот? Ніхто, бо ми діти праці, діти землі, ми не маємо на це змоги. Ми, як та машина, що день і ніч тягне цілу фабрику. Не сміємо зупинитися, випростатися, відпочинути». «Правильно говорить», чути з юрби. Настрій ще більше теплішає. «Але, товариші селяни, кожний з вас хоч іздалека бачив і інше життя. Он у селі стоять палати. До них належить за селом кілька тисяч десятин доброї земельки. Власники їх не купували її, не орали, не сіяли, а збирали більше, як ви всі, що тут зібралися. І ви бачили їх життя. Бачили, роз'їжджали вони фаетонами, каретами, четвертнею. Бачили, як гуляли вони, як пиячили. Все це ви бачили, і нікому з вас не прийшло на думку, а за що то вони так живуть? А чиєю то працею здобувають вони оті великі маєтності, оті добра, оті четвертні? Не приходило це на думку, бо всі думали, що так треба, що так має бути, що сам Бог ваш так хоче. Але так воно не є, так воно не мусить бути. Всі мусять знати, що земля і все, що на ній є, не належить одній людині – панові, попові, цареві. Ні, 100 разів ні. Все це належить усім людям, що живуть із праці рук своїх. Належить порівну, однаково, без всяких винагород і викупів. Так воно мусить бути. Голос промовця підноситься, набирає звучності, сили, переконання. Селяни слухають. Очі їх поволі загоряються. Промовець згадує партію комуністів-большевиків, що підняли священий червоний прапор боротьби за волю та землю. Згадує світову буржуазію, що йде на допомогу Денікінам, Петлюрам, Пілсудським, щоб розчавити великий зрив працюючого люду. У рожевих барвах малює привабливі картини прийдешнього, коли то могутня селянсько-робітнича Червона армія переможе всіх своїх ворогів. Тоді настане час відпочинку працюючих, час, коли за людей будуть працювати машини, коли всі будуть рівні, щасливі і свобідні. А це настане. Це не слова, а дійсність. Це мусить статися.
бо цього бажає собі 150 мільйонів працюючого народу. Але для цього треба останніми силами підтримати славетну Червону армію, армію героїв боротьби і праці. Так, селянський люд знає, що буде далі. Їх обличчя, їх очі холонуть, мов метал. На їх устах знов сходить ознака люті. 4 роки кров лив. По Карпатах, під Варшавою, у пінських багнюках. А тепер приходить ось тобі отакий і рве брехнею, підступом, силою. Останнє від уст своїх рве. Іди, Арйоне, додому. Війна не з'їла ще одної твоєї красулі. Одв'язуй її від жолуба і як офіру віддай добровільно. Бо, бач, герої праці й боротьби, що ордою з Кацапії насунули, потребують її. А ти, Арйон, ти, що кров лив, підлив, орав і сіяв гречку, ти дай і ще раз дай. Себе, жінку і дітей. Клятий жидок, вошивий руський гармидер зняли. В Європу б'ють, 100 тисяч коней загнали, бо здобувають, бач, трактора, електричну лампочку, комуну. Тьху, громи на вас! Дядьки розходяться. Председатель списки зробив. 10 ялівок, 50 пудів хліба, добровільно за гарні слова, як тьху пішло. На другий день Володько їде додому сам. Оратори залишилися на селах. Із села в село підуть і оберуть, мов липку обдеруть гречкосія. Їде Володько. Перегортаються рідні поля, он село, одно, друге і вітряки, і обрій сивий, звідки вилазить кілька брудних хмарин. Стерні наїжилися, земля, мов кулак, скорчена, гнилі й посивілі полукіпки, недоораний загін і забута борона, на якій ворона голосно харчить, ніби лається. І чує Володько виразно, що земля почала відступ. Вона ніби охолола. На ній, мов на мерцеві, щетина. Стерня, аж дух її, той жорстокий п'янючий дух здійнявся, і хто зна куди відлетів. Ні, не буде вже більше тих завзятих коханців землі. Ні, не буде весни, рілі, великого неба і сонця для орача, що під, кров, душу разом з Богом згорне, бувало в одно зерно і віддасть земляній груді на пожертя. Ні, не буде більше таких. Ті, що були, ображені, побиті, обдурені. І та образа передасться вперед на всі покоління, і кожне з них із приємною жагою бразне плуг і скаже: «Ганьба моїх батьків – моя ганьба. Я і син мій, і мій онук хай росте, як хижак, у лісі, в лузі, в землі під скибою, і хай день і ніч рахує від початку, бо наш час піде від того дня вперед, від котрого впаде з очей наших остання скалка ганьби, неслави, наруги. Так буде. Біжіть, коні мої, по рідній дорозі, несіть мене під стріху батька. Звідти я вийшов у світ, звідти почну роботу. Всі дні, а їх буде безліч, вставатиму бадьоро і ні одного не віддам у марне. Почну від себе. От серце моє, воно гаряче, мов жарине. Лью воду холодну, і хай приймає гард, і хай от так ствердне, мов ліпша криця. Добре, Боже, приношу дяку Тобі, що родився в час, коли родиться віра моя, в Тебе, в батьківщину, в працю. Ідуть дні, літо хилиться до спаду, величне літо, яке було один раз на 300 літ. Хто бачив небо або хмари, або сонце того літа, той скаже: так, істинно велике було, бо того літа народилися нові люди,
мільйони нових людей, і між ними Володько Довбенко. І він гордий з цього, бо земля, від котрої він узяв силу свою, барву крові і огонь серця, нарешті дістала одних, що пішли і впали, других, що родилися і живуть, їх очі бачать і вуха чують. Їх молоді барви формуються так, щоб взяти на себе страшний тягар в ім'я Бога, честі і слави землі своєї. Син Володько і батько Матвій привчають покинуту большевиками молоду Булану лошицю. Вона шарпається і стрибає в плузі, мов спутана блоха. Але Матвій заціпив зуби, цупко тримає в своєму сталевому кулаці сирицевий повід. Лошиця зводиться дуба, мотає запіненою мордою, хвицає задніми копитами. «Нічого, нічого, підеш!» Через заціплені зуби промовляє Матвій. Володько тримає чепіги плуга. Плита глибоко зарита в глейкий, мокравий чорнозем. Уночі лив дощ, небо котило хмарами, мов горами, і тепер ще валуни по синьому розкидані. Вітер дме, і булана грива лошиці шарпається на всі боки, а бурштинові її очі почервоніли. Підеш, крізь зуби говорить Матвій. Мусиш, в'йо! Булана рушила і потягнула плуг. Плита верне скибу, тне коріння, тріщить перій. Ах, чорт бери, як верне землю, рве, трощить на кусні. Раз, два обійшли, на булані піт виступив. Стала, прискає пружнім диханням. Ти 3 роки. Струнка, пружна, мов стріла. А тепер впряжем до неї шпачку, зазначує Матвій. Хто сказав, що вона не піде? Піде, тільки треба вміти її заставити. В той час шляхом їде тачанкою большевик. Пара карих коняк в гнанні до останнього. Не помагає ні матюк, ні нагай. «Стой! Вон пашет чоловік!» Плигнув у грязюку дороги, женеться через свіжу скибу. «Дід, давай лошадь, випрягай раз-два!» Матвій зупиняється. Випростався, глянув. Володько ще тримає в руках чепіги. Большевик обриває посторонки, рве лошицю, скидає з неї шлею. «Стій!» – крикнув Матвій. «Ти куди? Твоє?» Большевик висмукнув з кобура нагана. «А вот, не ходь в лоб!» Очі його мов шротини. «Подойди только, кулацкая морда, это тебе не старий режим!» Матвій наливається страшною люттю, що прискає з кожного його руху. Великі його чоботи злилися в землю, і видається, ніби він вгруз в її поверхню, ніби виріс з її чорноти. Жили його широкого чола налилися кров'ю, і, здається, видно, як б'є вона чіткими, сильними ударами. «Ха-ха-ха!» – зареготав большевик, тримаючи в лівиці повід буланої, а в правиці нагана. Його вип'яті, мов бараболини вилиці, скісні чорні очі, твердий низький лоб, мов литі зі старої бронзи. Піски, пустиня, кінський піт. «Номад!» – думає Володько. Груди Матвія знімаються і опадають. Він дивиться на кулак з наганом, корчиться, ніби бажає плигнути на свого грабівника, але в останній хвилині із силою вириває себе з такого стану, круто повертає і без єдиного слова йде в поле. Володько дивиться за батьком. Вітер розкидає поле його куцана. Ноги його ступають рівно, широко і рішуче. А большевик випряг одну коняку, прив'язав її ззаду тачанки і впряг булану. «Садись, молодець, со мной! В желобках другую лошадь достанеш!» Володько плигає на тачанку. Большевик сів на сидіння. «В'йо!» –
гукнув сердито і шмигнув нагаєм Булану. Та пальнула задніми ногами, шарпнулася і сп'ялася диба. Большевик закотив триповерховий матюк, завинув на лівий кулак вішки, а правою схопив за цівку рушницю, що стояла коло нього, і зо всього розмаху гепнув прикладом по Буланій. Та витягнулася, рванулась і зі страшною силою поперла за собою тачанку з обома шкапами. Гналася, мов вітер. Колеса бризкають за карвашами грязюки. Тачанка, мов дитяча забавка, плигає по нерівній дорозі. Мигають поля, ліс, село. Долина, вигналися нагору і розгонно вкотились на панський двір. «Стоп!» – натягнув вішками большевик. Булана стала. На ній нема сухого місця. З рота ніздрів рвуться кусні піни. Живіт, спина і зад у милі. Ноги тремтять. «Видал?» – звертається до Володька большевик. «Вот так с вами надо!» Обличчя його купа багна. Сива вовнянка закотилася на потилицю. Помахом рукава розвів на чолі піт і грязюку, плигнув на землю, кинув Володькові вішки, а сам пішов в напрямку великого будинку з оббитими стінами. Вечоріє. По небі летять клубаті хмарини. Навколо рейвах нелад, ніби тут панував землетрус. Он якісь хліви чи стайні, тинк на них упав. Гонти на стрісі прорвані, ніби навмисне. Перед дверима потрощена жниварка, обламки грабель і ржаві вила. Далі купа недосушеної з будяками конюшини. Коло неї стоїть кілька зачовганих, збасованих брудними нагаями коняк. З будинку чути крик большевика. За мент він виходить за рогу хати, плюється в Бога і підходить до Володька. «Сукіни сини!» – кидає він Володькові, хоч той не розуміє, в чим справа. «Бери вон ту клячу і отвалювай ко всім чертям!» Володько біжить до коней і бере ліпшого. «Не ту, другую!» – кричить большевик. Володько бере ту, яку показує большевик, вискакує на її гостру спину і верхи клигає в село. Матвій ішов у поле. Не раз ішов він по цій землі. Не раз болів він над її долею. Але сьогодні, в цей страшний день, він виразно став лицем в лице з тою силою, що заступила йому його життєву дорогу. Ніколи ніщо не перемогло його. Він не лякався війни. Він готов був зустріти смерть на полі бою, як вояк, як орач, як той, що до останньої хвилини цупко тримає в своїх п'ястуках свою зброю. Але сьогодні – ні. Він чує ще той регіт, той зневажливий лютий погляд. Ти косоока тварино, почекай, між нами нема рівності. І ти, і я, ми станем ще, і буде тоді останній бій. Матвій бачить поле своє, як лежить воно перед ним доступне, мов раб. Ріки поту пролив за нього, сина в бої послав. Цілі ночі продумував і брелу по брелі складав цитаделю своєї сили. І, мабуть, ще мало. Так, мало. Не одного, а мільйон Матвіїв треба. 100 мільйонів синів треба послати в бої. Інакше прийдуть з наганами, випряжуть твого коня з плуга і посміються. Матвій пройшов поперек вздовж свого поля. Прудкий вітер б'є крилами в його обличчя і охолоджує палаюче чоло. Пригадав, що післязавтра мав би відійти Володько до школи. Але хто дома? Сіяти до чорта піде. Западає ніч. Матвій вертається додому. В хаті порається Настя. «Господоньку, господоньку!» – журиться вона. «І куди той хлопчисько з отим каналієм поперся? Ще возьме там у лісі.
Бахне і буде по ньому. Що такому каторжанові? Матвій мовчить, їжа його не бере. Посидів мовчки, а опісля вийшов на двір. Ніч темна і вітер. Пішов на дорогу і слухає в напрямку Жолобецького лісу. Минають хвилини, години, а Матвій не сходить зі своєї стійки. Навкруги все німе, чорне, мовчазне. Нарешті над'їжджає Володько. Матвій здалека помітив його, і коли син зрівнявся, зупинив. «Стійно! Що то приволік?» – каже Матвій. «Та от дали. Взяв, хай, думаю, хоч таке буде». «Не треба було, брате. Все одно завтра за рівчак витягнеш». «А та не лопла?» «Ні, але зірвалась, напевно. Як не витягне до завтра ноги, буде добре». «Халєра чортова. Все зжере і сама здохне». «Ех, коли б не той наган. Не хотілося напоротись на кулю. А то би... Але поживем, побачим. Завтра доскородиш отам, а післязавтра до школи». «А як же ви самі?» «Не журись. Тут вже я досію, а ти вчись де-інде сіяти». Завели коняку до стайні, дали їсти, а самі повечеряли і поклалися. На ранок витяг Володько на скибу борони, взяв нову коняку, допріг до неї шпачку. Придивившись, помітив, що новому коневі вибито око. На місці ока – струп. Нагаєм, видно, смальнув. Скородив мало не до вечора. Думав, докінчить, приготується до завтрашнього походу. Але надвечір несподівано із села виволікся якийсь обоз. Дядьки, дядьківські коні, вози, а на возах ранені. Безліч ранених. Лежать по 2, по 3 на возі. Пообв'язувані і так. Стогнуть, кричать. І де їх стільки наклали? А хто їх знає? Дістали. Підвода за підводою сунуться ходою. На цілу дорогу від села до лісу розтягнулися. Кілька вершників, кілька підвод санітарів. Одна з таких підвод зупиняється чомусь коло Матвієвого подвір'я. По часі до Володька йде батько, за ним большевик. Батько сумний, опалий, тихий. «Випрягай з борін коні, бо поїдеш», – каже він, ніби не своїм голосом. «Куди?» – питає Володько. «А от», – кивнув головою на большевика. «Тільки до Шумська», – каже той по-українськи. «Але ж коні цілий день у запрязі були». «Ну, довезеш до Шумська і вернешся». Матвій мовчить. Він раптом чогось змінився. «Ах, одвези вже їх, все одно», – каже він і, повернувшись, іде додому. Володько швидко розпрягає коні з борін, запрягає до воза. Він сердиться. Чорт зна, куди на цілу ніч їдь, а завтра, конечно, хотів вийти в дорогу. Виїхали. За жолобками починає вечоріти. Обоз повзе ходою. На возі коло Володька сидить большевик. За ними якісь лантухи. Наганяють і переганяють вершники. Коні загнані, обтріскані багном. «Ну как там?» – питає большевик одного з вершників. Той тільки махнув нагаєм. «Паніка?» – питає ще. «Чорт його розберет! Все смішалось!» Володька нашорошився. «А що там таке?» – питає большевика. «Та відступаємо! Знову будете під панами! Франція цілу Варшаву жене!» Володько мовчить. Щось має казати. Одні відходять, прийдуть інші. Чи не все одно? Пригадав тих, з якими пішов Василь. Де вони? Пішли туди десь к Поділлю і не чути більше. Невже не вернуться? От дивина. Прийшли, побули і зникли.
нагадали якийсь сон, щось неймовірне і відійшли. Десь туди все йшли к Поділлю. Хлопці веселі були у сірих чемерках, у кепках, у шоломах. От уявляється, дощ, грязька дорога, а вони йдуть, все молоді, молоді, мов діти. Катерина вийшла і стоїть на порозі. «Ей, дівчино, дай Боже, чорнобривко!» Катерина сміється собі на них. Це ж ті, що нікого не зачіпають, петлюрівці. Славні хлопці між ними. А як увігнався Василь? Що ж, не був то гарний козак? Ніхто би не сказав, що то був той самий Василь, що виріс десь на хуторі в Лебедщині, що любив собак і коней, що кпився з Володька. Коня ж мав. Ех, і був коник. Любив його, кормив, чистив. Володько так і бачить, як розпускає підпруги сідла. А остроги побренькують, шабля при боці, руки міцні, жилаві, довгопальники зі злотосрібними волосинками. «Ех!» – виривається у Володька. Большевик подивився на нього. «Чого зітхаєш, козаче?» «От так собі. Думав, завтра піду до школи. А це не близько». «А то ж куди?» «Так і так», – Володько оповідає. «Тепер пропало», – закінчує. «Чому?» «Сказав до Шумська, так до Шумська». «А не до Житомира?» «От дивак!» А помовчавши, каже: «А ти хіба мене не знаєш?» Володько подивився на нього. Здається, щось знайоме, але пригадати не може. А той посміхається і мовчить. «Ні, не знаю». Уста большевика щільно, смішливо стулені. Мовчить. Володько не питає також, їдуть поволі за ступом на схід. Ніч там, і хмари туди женуться. От туди у ту щілину між небом і землею затискаються. А небо тяжече, і коли б не вітер, рухнуло би і завалилося би отак просто на все. Грохонуло би і вкрило би горами поля, і були би скрізь, як глянеш, гори одні. Краще хай провалиться, щоби море стало з хвилями, щоби буревій, щоб рокіт хвиль і вітру отак вдарив і відбився, вдарив і знов відбився. І так от, щоби билось все навкруги, повне бурхливого життя, повне сатанської борні. А ми, щоб отак на кораблях всі як один. Очі струнко вперед, брови нап'ято стягнуті, а груди проти всіх хвиль, проти всіх буревіїв. Ні. От в очах тягнеться низка возів з потрощеними, хто зна чиїми синами, що стягалися сюди зо всіх степів, зо всіх пралісів. Напнуте небо і поля, поля, ген аж туди десь поля. Вітряки під Рахмановом стоять, розставили свої довгі руки і борються з напором вітру. Містечко Шумське втикане жаріючими світляками. Широкий став прибиває під греблю хвилю за хвилею, а взад і вперед через міст обози. Туди йдуть, назад ідуть. Драбиняки, тачанки. Коники витягують шиї, дядьки байдуже пливуть все одно в яку сторону. Хай котить хвиля чи взад, чи вперед. Вечір, мов чорний кіт. Поволі, крадькома крадеться, замотуючи вози, коні, тачанки таємничою оманою. Руїни млина Райха, дебелі мури, за котрими засідали з кулеметами повстанці і строчили отуди по той бік стависька в очерети. Отам тарахнула на лід німецька бомба, від котрої вмерло з переліку кількох жидків. По греблі марширували галерчики в синіх рогатівках і награвали французькі марші. Після їх кілько ж впало до бруку, прошиті наскрізь кулями. Боже, скільки гармидору було!
Горіли села і трупи сипались, мов спілі грушки. Земле моя, країно моя. А обоз усе сунеться греблею. Ось перші хати. Вікна заставлені ставцями. Блідо жаріють електричні грушки. Вітер з оставу розгонко вдаряє в телефонічні дроти, і вони дзирчать тривожно. Кілька, раз, два, три, самоходи льють сяйво своїх рефлекторів, а на них стрижені, в кепках жінки із санітарними опасками на рукавах. «Стой! Куда прешь? Разійдись!» Дебелі цибаті коні, мов вуглево-чорні примари, вириваються, плигають через вози, через дядьків. Підкови копит цокотять об камінь і крешуть іскри. Вони проносяться, як вітер, і зникають. Ніч живе, ніч страшна, неповторна. Мов глибина морська таїть у собі життя, смерть і буревій. Ці неймовірні люди, народжені ще вчора, сьогодні пишуть хаос своєрідного, перекрученого апокаліпсису. Сюди люди, туди люди. Одні до других лицем, грудьми. Дороги нема. От упав хтось і по ньому проїхала тачанка, бо був слабий. От там на полях фронт. Там 150 тисяч. 2000 ранених. 1000 трупів. До чорта співчуття. Але Володькові все-таки пощастило вирватися з того рейваху. Дістав посвідку, що їздив 3 тижні, відкинув задок воза в рів, в'йо, і поїхав. За Рахмановом порожньо. Вітер назустріч і ніч, мов антрацит. Коні намацують копитами шлях, що ліг тут взад і вперед. Пройшло ним людей, заплющ тільки очі і дивись. Всі народи, всі мови, всі барви. Йшли, минали, падали далі від куль та знов ішли, втомилися і спалахнули гнівом. І от горять, всі горять, і нема кінця. Мов навмисне вітер дме і земля, оця українська смоляна земля, дихає на всіх п'яним жаром приваби. Ах, як найти слова, щоб розповісти, і щоб знали всі про дні та ночі, коли люди, коні й тачанки йшли отак через поля, мов збиточні діти, а вмирали на городах, там, де ростуть гарбузи та цвітуть безсмертники. Під жолобками знов обоз, знов дядьки та коні. Вершники подібні до привидів. Під горбком стовковисько. Кілька підвід з'їхалося вкупу. Спереду серед дороги лежить коняка. Вона ще жива, але йти далі під гору не встані. Сили її вичерпані. Вона дійшла до тої границі, за яку вже не зважилася переступити. На неї накинулися з нагаями і, як звичайно в таких випадках, били. Але коняка не встала. Знизу над'їхали тягареві самоходи. Пружне світло їх рефлекторів освітило большевиків, дядьків, вози і коняку. «Добей її і конець!» – гукає хтось. Один виймає револьвер. По дорозі ворушаться густі тіні. Бах! Коняка ще кілька разів хитнула головою, але до її решток вчепилося кількох і стягнули в рів. «А, вот прекрасно! Стой! Проворачивай! Поедешь с нами!» «Дорогу! Трам-тарарам!» – ревуть шофери. Володько бачить, що не виверне. Коло воза справа і зліва освічені обдертуси з рушницями, цівками вниз на животі. Він проситься, що з'їде ось туди вниз і обернеться. Протискається повз вози, повз самоходи. Коли минув, одразу погруз у темноту. Дорога вниз порожня. Пустив вішки, віз попхнув коні, і вони погналися вниз, в глибину, в чорну ніч.
Гналися довго і шалено. Земля вся опадала, і спини коней втікали від зору і не могли втекти. Парк Калиновського вперто змагається з вітром. Осокори, мов скелі гір, перевертаються, хиляться, зникають за плечима. За ним шумлять ялиці, клени пускають лист за листом, що летять по вітрі, мов телеграми. Дошки мостика затарабанили під колесами, підкинули сердито воза і лишились. Вже на другому боці долини, на горі, коло церкви коні перестали слухати батога. Але далі нема і чого гнатися. За плечима тихо. Село також мовчить. Кожна хата принишкла, причаїлися в темноті ночі, приплющила вікна, замкнулась за верткою і хай там потоп. Лиш собаки живуть. Вони чують великий ворохобний світ. Нема іншої ради, як брехати. І вони брешуть завзято, беззупинно. Дома розпряг коняки, витер перевеслом змилені їх стегна і накрив дергами. Приходить батько. «Таки приїхав?» – питає. Голос його змінився. Тихий голос, не Матвіїв. Володько швидко оповідає і спльовує. Після йде до хати, п'є кварту молока. Мідяне світло лампочки лазить по його загорілому лиці, але нічого не помітно з того, що перед годиною переживав. Матвій мовчить. Настя готовить на завтра торбу, бо ж він все-таки піде. «Не спиниш його! Ой, людоньки мої, по батькові, геть рихтик по ньому пішов. Задумав, і хай тут гори вернуть, хай валиться земля. Пішов і вже. Рід такий, бачте». Обличчя Насті таке, як і завжди, що до нього хочеться побожно молитись. На ньому та вічна тепла скорбота матері, в очах той тихий смуток і ті завжди готові сльозини. «Ах, краще вже мовчки», – кажуть ті очі. Породила їх, а тепер 100 дужчі за неї і біжать. Куля не куля, не зупиниш. Лиш любов тобі, мати, лиш ночі довгі і молитва. Хай Бог хоронить їх десь там у широкому світі, на чистому полі, в далекій дорозі, під вітрами, під дощами, лицем в лице з небезпекою. Володько добре знає матір і знає її думки. Вони ж бо виписані на її чолі, очах, устах. Але він не встане, не візьме за сухенькі плечі і не вимовить: «Мамо моя!» І не подивиться в її безодню очей, і не осушить ті сльози, ні, хоча ціла його істота обнята пожежею великої любові. Не вчило його життя пестощів, було завжди шорстке і холодне, і всі очі дивилися вперед насуплено і суворо. Чорна земля, чорна долоня, чорний хліб. Ні, ні, сину чорної землі, тобі не лестощі, тобі мовчазним бути, тобі горіти страшною думкою і в серці, в м'язах тіла складати силу. Схід і захід сонця несуть на тебе вогонь, потоп, мор і меч. Ніхто на цілій широкій землі, ніхто не розділить тягарів твоїх. Сам один, по коліна в твердій землі, ти здвигнеш налитими пружними м'язами і струснеш планетою. Так буде. Батько. Він сидить на лаві, погрузлий у думи свої. Не торкайте його. Коли він думає, хай все мовчить. Сьогодні дума його насправжки особлива. Обличчя його закрите туманом і тільки невиразні контури брів, чола, носа, бороди. Здається, він далеко серед широкого поля вкопався в землю і головою торкається хмари. Чорні, густі мряки налітають, закутують його, колотяться і рвуться далі.
Володько не одважується озватися до батька свого, а слова є. Слова самі гуснуть у горлі і печуть. У хаті порожньо. Катерина і Хведот сплять у клуні. «Так, кажеш, і ці відступають?» – виривається з батькових уст. «Дуже спішно», – відповідає Володько. Мовчазлива перерва. Батько хвилюється. Син і мати дивляться на нього і не розуміють його. «А той?» – починає поволі продовжувати мову батько. «Нічого він тобі не згадував?» Володько не розуміє. Дивиться на батька широко відчиненими очима. «Хто, тату?» «Ну, а той, що з тобою їхав?» Володько думає і хитає головою. «Питався тільки, чи не впізнаю його». «І більше ні? А то до мене прийшов?» Тут знову перерва. Матвій змагається сам з собою. Слова не ідуть на язик. «Прийшов і каже: знаєте, дядюшка, мене?» Я знизнув плечима. «Ні, не можу, кажу, вас знати. Народу стільки перейшло. За 100 літ стільки не перейде, як за ці роки. Були і такі, і сякі. Були добрі, були злі. Шлях, кажу, коло нас, і земля наша для всіх вітрів открита. Йди, хто хоч, не питаємо, хто». Матвій перериває мову і дивиться в землю. Права його долоня спокійно лежить на коліні. «А після, каже, чули щось про Василя?» Подивився я на нього і сам відгадав усе. Нема нашого Василя. «Нема?» Володько звівся на ноги. Очі його широко відчинені. Він не вірить. У це не можна повірити. Ніяк не можна. Он і мати не вірить, але і вона встала. Всі повставали і дивляться так, ніби між ними сам Василь. Ніби він і не він. Не можна, щоб його не було на світі. Всі ж бачать його перед собою таким, як того літнього дня, коли він примчав каштанним конем додому. А може, то був тільки сон? Може, не було Василя ані того дня, ані взагалі нічого того на світі не було. Сон був, і всі не вірили в нього, бо не сила було вірити. А може, це тепер сниться? Ніч темна і глибока. Навколо, як широкий наш край, ніч одна, а тоді все ж таки всі бачили ясне сонце. Матвій мов з каменя різьблений. Він завжди такий, коли треба. Тоді на його чугунних долонях ще виразніше випинаються галузки жил, а очі металом горять. І видається, навколо громи б'ють, а він грудьми проти всіх сил. Вража куля десь там на полях стяла його сина. «Ну, – сказав Матвій, – більше ми не могли зробити». А Володько повний подиву, як і колись. І тоді, і тепер він любить батька свого великого, свого дужого. Неймовірна вістка з большевицьким обозом прилетіла. Хата погрузла у глибину, у прірву, лиш батько один над усім. Хай. Так сказала земля, так хотів її Бог. Прийде ранок завтра, і другий син разом із сонцем встане і піде, і понесе спомин про Василя над полями, над селами і містами. Мов книгу велику кладе перед очима і бачить, що було. Від дошки до дошки перечитає її, з гарячою уявою, з палаючими очима, темними ночами виривав думу за думою і складав їх у відповідні місця. Полями, довгими шляхами, через села та міста проходили не люди, а тіні того, що прийде. Проходили мільйонами. Отам далі падали, мов у прірву, не було їм ніяк вороття, бо треба було йти і треба було впасти. Яка безодня облич,
яке число очей, потом всіяні їх куті з металу лиця. Полки, дивізії, їх безліч, мов гнані вітром сюди і туди прийшли. Тяжкі копита з підковами, і дужі грудниці, і посторонки круті, і хомути. Колеса двоколок крають шляхи. І батарея за батареєю, жерла барви в'ялої трави в чохлах. Поволі йдуть вони, поволі обертаються велетенські колеса, поволі ступають копита, а земля вгрузає. Кокарди, патронташі, тесаки, за ними солдати. Минулося. Натомість встала легенда, якої ще не було. Предки вийшли з могил і на тачанках пройшли степами. Вони боролись і побороли, вони шукали і знайшли. Хай будуть благословенні дні, коли сонце світило їм. Хай пам'ять про них вовіки царствує. Он їх сліди і по них йдуть, все нові, все спрагнені перемоги. І коли ті, що увійдуть у землі свої переможні, стануть до сходу і до заходу на всі сторони великого світу, вони засвідчать: землі ці куплені за піт і кров поколінь. Вовіки хай живуть на них вільні люди. Чуйте, глухі, і бачте, сліпі. Ми кажемо це вам усім, навіть тим, що ненавидять, і тим, що не вірять. Кінець озвученої книги.